сьогоднішнє відкриття центру інклюзивного досить значима подія, тому що це все робиться для дітей, заради нашого майбутнього, за мирного майбутнього, для переможної України. Тому що ці дітки будуть в майбутньому відбудовувати нашу Україну, нашу державу, нашу Веренчанку так само. І сьогодні на сході України більше 240 веренчанських жителів громади захищає нашу державу. І відкриття інклюзивно-ресурсного центру – це надзвичайно величезний, прекрасний показник роботи як голови громади, так і всіх депутатів і кожного жителя громади. Дякую вам за те, що вкладаєтеся в розвиток своєї територіальної громади, тому що, як ми вже говорили, результат, який сьогодні буде, це фактично результат роботи і громади, і жителів. Адже поєднання було і коштів громади, і жителів, і ви докладали чимало зусиль. Відкриваємо 18-й інклюзивно-ресурсний центр. Це надзвичайно важливо, і нам приємно, що голова територіальної громади усвідомлює, що без реформи і освітньої галузі, надання якісних освітніх послуг, зокрема дітей з особливими освітніми потребами, це наш пріоритет. Пріоритет правової держави, яка доступна для всіх.